Добрі люди, доброго дня! Я Лілія Максименко, живу у місті Мукачево, Україна. Я з радістю займаюся улюбленою справою, завжди радію та створюю шедеври у своїй творчій майстерні вільного мистецтва Лілії Так Арт Лав. Я так люблю в радість та на благо собі, людям світові. Я унікальна людина, розкриваю в собі та людях нові унікальні таланти, які завжди радують мене, людей та цілий світ. Я бачу людей та світ унікальними, прекрасними. Кожна людина у світі є єдиний в своєму роді найкращий витвір вільного мистецтва. Всім дякую!